Вы знаете, для постановки на вооружение такого изделия требуется 8-9 лет. Мы это сделали за полгода. В настоящее время миномет проходит испытания в войсках и параллельно проходит государственные испытания. И сейчас продолжаем для того, чтобы мы начали серийное производство. Час від часу в засобах масової інформації розповсюджуються абсолютно брехливі заяви популістів про начебто якусь неякісну зброю, якісь там зради і таке інше. А ви сьогодні були свідками, це виїзне засідання комітету. До речі, звертаю увагу, ніхто із крикунів з телевізора сюди не приїхав, хоча всі були запрошені. Я персонально звертаюся ще раз до пана Березюка, до пана Пастуха. Все-таки, якщо ви робите такі гучні заяви, то треба якось уникати в ці заяви. Що ми сьогодні побачили? Йдуть випробовування в різних режимах. Ви бачили сьогодні мінометну зброю. На інших полігонах зараз випробовується інша зброя. Держава працює, оборонпром працює, приватні підприємства працюють. І я надіюсь, що ця вся зброя, а частина вже на фронті, і, до речі, дуже має схвальні відгуки військових, ми сьогодні спілкувалися, буде поставлена війська, що значно зміцнить нашу обороноздатність. Ще раз хочу сказати, що я вдячний Міністерству оборони, Генштабу, які організували цей комітет, нам допомогли. І це є отой цивільний контроль, про який так люблять говорити наші борці з корупцією. Оце, отак він відбувається. А не в шоу і в парламентському залі, не розуміючись абсолютно в процесі того, що відбувається, головне щось прокукурікати. І оце та дорога, яка приведе нас реально до незалежності. Це та дорога, яку ми зобов'язані пройти, озброїти нашу армію, тому що, на жаль, ситуація з російською агресією не міняється. І тільки такі нові зірці озброєння, які попадуть в війська, зможуть зберегти незалежність нашої держави. Ви побачили сьогодні вперше 60-мм міномет. Це сенсація буде, я вам одразу хочу сказати. Ніхто не знає, що він у нас є. От, його дуже чекають на фронті. Опуститися нижче, нижче, щоб голова була нижче. Вислово там. Вислово там. Постріл! Практично міномет на сьогоднішній день, як я вже зауважив, знаходиться у випробуванні для постачання його до Збройних сил України. Орієнтовне завершення випробувань цього міномета один місяць залишився. Після цього він йде на постачання і приступаємо до чергових державних випробувань в повному обсязі. Огонь! Добре. Готово? Так. Але опять же від установки. Зараз я перевірив на власний досвід. Дуже добре, без віддачі. І в тому примітивному варіанті, як я прицілився, можна вразити ціль на, скажімо, дальності до кілометра. Дуже елементарно. Так.